Сенат США переважно більшістю голосів ухвалив резолюцію на підтримку України та засудили воєнну агресію Росії. Ухвалений документ не має сили закону, але офіційно заявляє про непохитну підтримку України Сполученими Штатами. Резолюція закликає президента США Джо Байдена змусити уряд США вичерпати всі інструменти, щоб накласти значні витрати на Росію та відновити мир у Європі. Зазначається, що резолюція не повинна тлумачитися як дозвіл на застосування військової сили проти Росії або наведення Збройних сил США в Україну.